Нікольський за Мітько! Це під стінами Донецького окружного адміністративного суду скандують жителі Нікольського, бо приїхали підтримати Василя Мітька, який за результатами підрахунку голосів переміг у боротьбі за посаду голови Нікольської ОТГ. Азаров подав в суд, он тоже якобы там выигрывал, но тем не менее я не знаю, почему и по какому вообще праву мы имеем право здесь стоять. Почему? Потому что мы хотим, чтобы в нашем районе был именно Мітько Василь Михайлович. Он очень хорошо помог нашему району, в Володарске, во многих селах. Очень много везде, где помог. В один день два суди. Підсумки, що оголосили в Держвиборчкомі та вже опублікували на сайті ЦВК, не хоче визнавати опонент Павло Азаров та політична партія, представник якої він є. Сторона позивача вимагає скасувати протоколи про повторний підрахунок голосів і результати виборів. Мовляв, пакети з бюлетенями були розпакованими, а деякі з бланків зіпсовані. Прошу врахувати ще все вище зазначене, що все сказано, та задовольнити повністю позовну заяву Донецької регіональної організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Як доказ, у судовій залі транслюють відео. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шановні, будь ласка, виборчі бюлетні записані дві галочки, вони як за кандидата Азарова, а тут записано кандидат Азаров Павло Миколаївич, то за кандидата Мендрик Олег Юрійович. За словами Василя Мітька, саме на тій дільниці, де за рішенням ДВК і перерахували голоси, ще у день виборів намагалися сфабрикувати результати. Ці голоси і могли стати вирішальними. Ці факти були скриті. Именно тогда, в первинный, потому что ваши представители считали и перелаживали эти бюллетни. Мы сидели сбоку, мы туда не касались. Довести в суді, що пакети з бюлетенями хтось розпаковував, сторона позивача не змогла. Ваша вимога позовної заяви ґрунтувалася на тому, сходження цілісності виборчої упаковки виборчої документації. Чи був пошкоджений конверт з виборчими бюлетенями? Саме конверт на відео не видно, що був пошкоджений. За рішенням суду, в задоволенні обох позовів позивачам відмовили. Стягнути з позивача на користь Державного бюджету України судовий збір у розмірі 5880 гривень. У задоволенні адміністративного позову Азарова Павла Миколайовича відмовити. Позивач може оскаржити рішення суду у дводенний строк із моменту його оголошення, а Василь Мітько певен, удруге довів перемогу. Ми цей путь пройшли, це було складно, але я считаю, что результат он закономерный, потому что все действия, которые они происходили, они были в рамках закона. И на сегодня суд подтвердил решение Никольской территориальной избирательной комиссии, которая объявила меня победителем. Выборы прошли, нам уже пора работать, нам пора принимать бюджет. Нужно объединяться и работать на благо громады и на благо наших жителей, которые сделали свой выбор. Олександр Котельников, Ганна Чула, Максим Запорожець, телеканал «Донбас».